14 жовтня у Білій церкві в Дендерпарку Олександрія відбувся забіг, присвячений здоровому способу життя, а також Дню захисників і захисниць України. Забіг присвячений нашому сьогоднішньому дню, такому святу, це Дню захисника і захисниці України. І ще він одним є із основних відборів до чемпіонату України з легкоатлетики, саме з легкоатлетичного кросу. Підтримувати спорт сьогодні – місія важлива та почесна. Як зазначають дорослі учасники забігу, своїм прикладом вони спонукають молодь до здорового способу життя. Сьогоднішній забіг, як і будь-який спорт, в першу чергу, це він присвячений тому основному, що є в людей, це здоровому способу життя. Ми хочемо дати зрозуміти, в першу чергу, підростаючим поколінням, що є альтернатива різним заняттям, там, комп'ютерам, інтернету, а є спорт, який дає нам та цінна, чого сьогодні нам не вистачає. Це здоров'я, і ним потрібно займатися. Це такий приклад для наступних поколінь, щоб займалися спортом і підтримували ці традиції. У забігові взяли участь близько 300 учасників різних вікових категорій. В програмі змагань був біг на 10, 8, 6, 4 та 2 кілометри. Як стверджують організатори, біг – це найдоступніший вид спорту, який не потребує додаткових витрат. А тому ним може займатися будь-хто, незважаючи від фінансового стану, а лише з бажання бути здоровим. Основна мета, напевно, і така місія спорту – це те, що кожна людина повинна бути здоровою, кожна людина повинна мати на себе час. Якраз ми і це і показуємо те, що надихаємо і показуємо людям, що можна в вихідний день, в свято, можна пробігтися гарним нашим парком Олександрія, можна надихати своїх дітей, можна давати такий приклад для молодого покоління, щоб люди були здоровими і було більше цілей для того, щоб перемагати не тільки в спорті, а й в житті. На урочистості після завершення марафону кращі учасники були нагороджені грамотами, медалями, цінними подарунками. А найменшим спортсменам спонсори подарували книги. Проте учасники зізнаються, що найголовніше – не перемога, а емоції, отримані під час бігу. Я дуже щаслива, що перемогла. Я дуже старалась, дуже хотіла цієї перемоги, щоб доказати сам перед собі, що я можу. Організатори марафону нагодували всіх досхочу запашною кашею після забігу та запросили людей всіх вікових категорій до заняття спортом. Звісно, я всіх закликаю потрошечки займатися спортом. Я не кажу бігати або займатися боротьбою, просто вийти і пройтися швидкому темпові. І це вже буде великим плюсом для кожної людини і для її здоров'я. Дослідниками доведено, що в людей, які бігають, знижується ризик смертності від різних причин на 27%. Біг покращує серцево-судинну, метаболічну форму та профілактує ожиріння. Тому займайтеся спортом та будьте здоровими!